Снігопад залишив без світла також 41 населений пункт на Львівщині та 17 на Волині. Засипало снігом і Прикарпаття, утім заторів і заматів там вдалося уникнути, бо до негоди підготувалися заздалегідь, кажуть в регіональному управлінні транспорту. Зокрема, висипали на автошляхи приблизно 500 тонн солі. Відразу ще до випадання снігу головні магістралі Н9, Н10 були посипані соляною сумішю фірми ПБС. І сніг, як кажуть, відразу танув. Нам вдалося уникнути, щоб не появилося накату, ожеледиці.